Про розслідування резонансної справи краяни дізналися, коли поліція повідомила про проведені обшуки і затримання, цитую, одного з відомих підприємців Хмельницького. Тоді під час брифінгу головний поліцейський міста Володимир Калашнік повідомив, на початку липня на території одного з хмельницьких підприємств охоронці затримали невідомого та відвели його до власника. І той нібито запропонував незваному гостю угоду – 10 тисяч доларів за те, щоб не викликати поліцію. Чоловік погодився і згодом привіз підприємцю частину грошей, а на решту написав розписку. Бізнесмен взяв як заставу особисті документи та автівку потерпілого, кажуть полісмени. Бо у ході розслідування у помешканні бізнесмена поліціянти виявили документи потерпілого, а не території підприємства його авто. Той чоловік, який зазнав тілесних ушкоджень, вимагань з такої сім'ї, тобто він заслуговував, можливо, на якесь покарання, але не таке. Виключно заслугу на покарання передбачено сьогодні діючим законодавством України, і сім'я, в якій він проживає, не має таких коштів, щоб було віддати. У судовому засіданні при розгляді клопотання про обрання запобіжного заходу захисник Дяченка Руслан Кравчук заявив про відвід судді Світлані Дручковій. Щоправда, він був відхилений. Потім затриманий попросив перенести справу через погане самопочуття, через що в суд навіть викликали швидку допомогу. З моменту моєго затримання, яке я вважаю незаконним, я об'явив голодовку. В цьому сообщив начальнику ізолятора. Я нічого не їм. Зараз у мене сильно болить голова, повысилось давление, вероятно. Я прошу перенести заседание на завтра. Викликаємо швидку допомогу для того, щоб вони встановили, який у вас стан здоров'я, чи ви можете бути присутні в судовому засіданні. Добре, в судовому засіданні оголошується перерва. Будь ласка, секретар, виключте швидку допомогу. У результаті сам затриманий відмовився від надання медичної допомоги і розгляд клопотання продовжився. На судове засідання цього разу прийшли приватні підприємці відомого в місті ринку «Бартер-сервіс», власником чи то директором якого є Валерій Дяченко. І зовсім не для того, аби його підтримати. Дуже жахливі речі, але все-таки буде законно наказане і людина буде відповідати за свої дії, за своє вимагательство, оскільки ми знаємо, що кошти вимагалися і неодноразово, вимагалися і від підприємців, і за отримання, і переоформлення контейнерів, що касається в нас. І так само взагалі, що нам стало відомо з преси, з інтернету, о тому, що людина була ніби як за незаконне проникнення на територію об'єкта побита, затримана, утримана, і будемо казати, опять же, вимагання коштів. Не подобається мені і всім цим людям, коли б'ють людей незаконно. Якщо затримали на території, знаходиться людина незаконно, визивається поліція, і поліція виясняє. Ніхто не має права бити і тим більше вимагати кошти ще в такої, я так зрозуміла, бідної сім'ї. І побити, щоб аж робити людині операцію, розбити челюсть. Він дійшов вже до того, що вимагав гроші в простої людини, невідомо за що, побили його. І ми прийшли для того, щоб прослідити, щоб було все законно. Валерій Дяченко своєї вини в інкримінованих злочинах не визнає. Ніякої вини за свої не чувствую. В нашій країні немає ні корумпованих органів, в тому числі і міліція наша така ж, як і багато інші. Тому ми з ним, ну не з ним, а з його отцом, договорились отак. Договор вони не виконали. Нічого йому не робили, ми поговорили і все. Це клопотання, факти, зложені в ньому, видумані від початку до кінця. Видумані людьми, які не хочуть, в общем-то, нести уголовну відповідальність за кражу. Судовий розгляд затягнувся і в результаті своє рішення суддя Дручкова зачитала у пів на другу ночі. Клопотання слідчого СВ Хмельницького ВП ГУНП Хмельницькій області перед Жаяном про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно Дяченка задовольнити. Застосувати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою відносно підозрюваного Дяченка Валерія Гарєвича строком до 25 вересня 2016 року включно. Сторона захисту заявила, з прийняттям рішення не згодні. Мало того, вважають справу сфальсифікованою. Те, що це фальсифікована справа для того, щоб усунути Дяченка від Катіон, я буду тепер ще більше стверджувати, тому що правосуддя відбулося дуже цікаво.
і так, як було вигідно по стороні обвинувачення, причому, прошу замітити, закінчилося в час 35. Тобто над пенсіонером тупо збущалися і чекали, стільки годин його протримали в клітці. Захисник запевнив, прийняте судом рішення буде оскаржене за законом, не це передбачено 5 днів. Анна Михайловська, Михайло Габрух, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.